Собирает как-то нас наш хороший командир всех вместе и говорит: дорогой жизни, час Афьяры, который ведет на Бахмут, туда подкрался противник, и нам нужно отбросить врага. Учитывая, что наша 3-я штурмовая является одной из самых боеспособной подразделением на бахмутское направление, то есть задачу поставили нам. Наша группа Альфа заходила первая, выгрузились мы с М113, запрыгнули в наши окопы, где находились смежные подразделения. Двигались мы в сторону дороги, так называемый батут, чтобы через него перепрыгнуть и запрыгнуть в окопи, які зайняв противник. Перше, що ми побачили, коли ми висадилися, це дуже багато бруду. То група рухалася повільно, через це були клини автоматів, мали дуже багато проблем по дорозі, але їх вирішували. Там есть 3 линии окопов. Правый фланг, вот группа Альфа брала, они должны были защищать правые окопы. По центру группа Браво, то есть наш взвод должен был защищать именно по центру окопы, а крайне левые окопы должна защищать смежное подразделение. Ну, самое было тяжелое сделать прыжок через дорогу, потому что оно простреливалось противником. Вони намагалися втримати цей сектор під своїм вогневим контролем і не дати нашій групі просунутися на той бік і закріпитися. Треба було так, знаєте, на характері перебігати цей момент. Ґрунт був вологий, м'який, то був на розрив 120-ки, ну буквально там декілька метрів від мене. Я доволі. Какой-то плюс, да, Мені сподобалось. Один з самих яскравих моментів і відчуттів для бійця – це якраз оця перебіжка через дорогу. Тобто ти виходиш на відкритий простір, ти бачиш в принципі все. Ти бачиш Бахмут справа, ти бачиш зліва посадки, з яких по тобі ведеться вогонь. І, соответственно, видно. І фактично це феєрія емоцій. Ну да, когда ты запрыгиваешь уже в окоп противника, и ты такой, фу, ну типа выдохнул, хотя начинается самое интересное по факту, но ты перебежал и такой, я живый, это уже как бы супер, и да, и продвигаешься и видишь, что остальная группа ребят все целые. Коли минули дорогу, в принципі, побачили багато загинувших супротивників, які хаотично валялися по всім окопам. Не знаю, як у хлопців, у мене особисто було таке, знаєте, відчуття, що ми на своєму місці, зараз будемо продвигатися, було підвищення бойового духу, зараз ми будемо добивати, дожимати. Риба на лому. При первом контакте я увидел противника, который был в каске, и каска была в пикселе нашей. Та там були, вони користувалися нашою формою, до речі, дуже часто. Очень много, да. И пиксель, и мультикам. У меня первый визуальный контакт был с противником. Говорит, я вижу укропа в синей каске. Ну и с таким он прям восторжением, можно так сказать, кричал, и удивлением. Ну, и они, кстати, были без лент. Прям в яму. Кинул гранату своему второму номеру, своему побратиму, так как у него ракурс был лучше и, соответственно, принесло свои плоды. На видео видно, как бросается граната и летят ошметки русского мира, да. Дуже гарно видно. Да. Противник, не скажу, что слабый, тоже отстреливался, тоже стоял до последнего. Они не убегали при первом же контакте. В деяких моментах поступав дуже навіть хитро, прикриваючись, питаючи себе замаскирувати, прикривався трупами своїх же ж людей, максимально питалися сховатися, і проблематично було в деяких моментах виявити. Противник делал сбросы ВОГов, гранаты F1, ну, то есть не всегда у них это получалось по нам. Бывало такое, что они по своим же попадали. Ми дійшли до такої ситуації, що прилітає дрон, ми на нього дивимося, які його подальші дії. Ну і цинкуємо за ним. Якщо він скидає снаряди по нам, ми можемо його збивати. Якщо летить далі, то все добре. І таким чином були збиті кілька дронів супротивника якраз нашою групою.
піднімаю тільки голову, дивлюсь, він зависає над моїм побратимом, я йому кричу «відкатуйся», і саме в цей момент він відкатується, і в ту точку, там, де він сидів, прилітає вог. Була така весела ситуація, командир бігав, десь проміжок метрів 40 туди-сюди по окопу, і дрон за ним отако курсірував. А в цей момент, коли він його відволікав, я його збивав з автомату. Така дуже була весела ситуація і практично. Тобто накліпали трошки дронів ворожих і повеселилися трошки, спортом позаймалися. Вон, вижу пидора. Будь-яка зупинка ми тримали 360. Тобто були люди, які дивилися визначений сектор на 12, і відповідно 9, 6 годин, 3 години все цинкували по колу, тому що небезпека могла бути будь-де. Сам окоп идет зигзагообразный, и ты не четко видишь противника, если он понизил свой силуэт и начинает продвигаться, то есть тебе надо вылезти и посмотреть, не подползает ли к тебе противник, чтобы он тебя не застал врасплох. Ну и плюс смотреть направо, налево, чтобы не перебежал по полю сверху. На відео якраз зараз мій командир і Ось він починає чекати його. так, і я якраз дублюючи його номер був, і прикриваючи, тобто з кулеметом. І він постійно кричить «бачу», встає, починає стріляти, присідає, я ж його крию. Я встаю, кажу «де?» На 12, там уже нікого немає, він всіх убив. Курва, думаю, сів назад. Вижу! Знову там хвилина 2-3 він підіймається, бачу, веде вогонь, сідає, я підіймаюся, де? Всіх убив. І отак я не міг ніяк знайти собі свого голубчика. Ось, да, ось. О, і тут він був підстрілений якраз нашим командиром. Так, зараз він впаде. До побачення. В якийсь момент ми залишилися без очей, без дрона я маю на увазі, тому що очі мали перезарядити, змінити батареї. А задача просування стоїть далі, тобто ми маємо просуватися. Дуже вчасно командир прийняв рішення, він відійшов назад, взяв гранатомет підствольний і просто почав сипати. Це їм заважало піднятися і визначити, де йде наша перша двійка, і ми під вогнем щільним гранатомета підствольного ми просувалися. Наступний раз уже зайшов наш дрон, ми вже просунулися метрів на 50-70 вперед. Це було ефективно, тому що постійний артилерійський вогонь, не можна сидіти на місці. Рух – це життя, треба рухатись. Передвигайся! Передвигайся! Здесь резервная группа, которая потом далее выдвинулась с ребятами на смену. И здесь наш побратим был, очень хороший альгист, который поддерживал морально бойцов. Вот на видео тут у нас один боец попал под обстрел при перебежке. Вот, и альгист мотивировал его не лежать в чистом поле, а мотивировал его двигаться дальше в окоп. Беги, сука! Беги, блядь! Мотивация Тальгиза. Беги, блядь. Нормально, да. Ну и вообще у нас ребята такие, что все друг друга всегда поддерживают, в этом ничего такого нет. Если ты где-то замешкался, тебя побратимы поддержали, подбодрили и вместе вперед дальше до конца. Вот хороший момент сейчас был. Как раз около врата, вот опиши ситуацию. Момент, то есть мы были Там было так весело. по центру, получается, окопов перед дорогой, перед батутом, в метрах там где-то 50-70 уже были вражеские окопы, и они периодически перебегали. Точка эвакуации, вот эта точка, так насколько было пристрелено противником, что 120-ка буквально вот в 7 метрах падала. Воги падали прямо в 2 метрах от нас упал вог. Ну, вот хорошо, что это просто большая такая канава, здесь грязь, лужа, и вог просто зарылся в грязь, и осколки по нам не попали. Контузии получали достаточно много людей, потому что позиция была чисто, как я ее называю, терпильской. Сидишь и терпишь, короче, минометку. Наші міхводи, їм доводилося забирати, проводити евакуацію суміжних підрозділів, а нашим медикам, котрі і без того були зайняті, була задача ще й займатися суміжником. Ну, ти ж не кинеш людину, побратима, гинути, тому що нема можливості у його медика його оглянути, правильно? Було от друга Шторма і Елвіса, і багато інших хлопців дуже плотно працювали, дуже гарно. У нас еще были так называемые ослики.
Это 2 бойца, которые занимались подвозкой БК, помощь эвакуации раненых. Так называемый ослик, да, парень пришел нам, принес гранаты и с нами остался и стал в строй, и так же само работал, делал огонь по противнику. Ми проходили 10 метрів, 15 ставали. Тут же в ту точку, що була за нами, типу, звідки ми йшли, туди прилітало. Тільки ми ще трошки передвинулися, прилітали туди, де ми були раніше. Тобто вони постійно літали, намагалися нас підбити і нурсами, і 120-ками, і градами. Вони сипали всім, чим є, щоб хоча б нанести якесь вогневе ураження групі, яка відходить. Не простреливайся. Эвакуация раненого, насколько это было прям сложно, это нужно было до 200 метров тащить раненого по грязи, по мелким окопам, потому что окопы местами разорваны минометами, там ямы, это настолько было сложно, это столько нужно было переложить физические условия, я даже просто не представляю, как им просто хватило вообще саму по себе силу, но они смогли эвакуировать, но это было дуже сложно. На полігоні, що таке дистанція 200 метрів для 4 людей проти типу пораненого, навіть якщо він лежачий? Та нічого, взяли і понесли. Да? В такій ситуації ці 200 метрів можуть долатися годину, 1,5-2 години можуть долатися. Кожен метр цієї траншеї є під обстрілом. Це болото, це багно, це постійно загрущі ноги, ти весь важкий, на тобі налипає це болото, на тобі ця екіпа. І на тобі ця людина, що це треба розуміти. Дуже були титанічні зусилля наших хлопців, що займалися еваком. Дуже. Якщо брати і порівнювати те, що втратили ми там, і те, що втратили росіяни, фактично ми зробили все без, так скажімо, шуму і пилі, да? Без 200-х. У нас все пройшло гладко. І інформація була від керівництва, і в принципі рахували, що росіяни там втратили на тому проміжку близько 50-200 тільки по тих окопах. Ми не знаємо, скільки 300 там і так далі. Ми довольні, хлопці, тигри, леви, всіх убили, все відняли. Круто. Хотел поблагодарить наших волонтеров, которые нам предоставили средства защиты, гаджет, который защищает область шеи. Так получилось, что у нас при первом контакте прилетела мина, а после штурма уже он обнаружил несколько осколков именно в районе, то есть гаджета в районе шеи. Если бы не защита, человек бы вытек просто, да. И поэтому огромное спасибо нашим волонтерам и людям, всем тем, которые донатят и помогают нашей бригаде. А тим, хто не донатить, не спасибі. Хай ідуть в окопи і копають хоча б.